Це хол обласного центру реабілітації для людей з інвалідністю. Вихователь центру Олександр Ружило зустрічає учнів та вчителів будинку творчості школяра з великих бірок. Чула, що ви любите дуже читати книжечки і хочете, щоб вам їх багато принесли. В одній із кімнат центру гості передали книги вихованцям закладу. Також учні будинку творчості школяра прочитали казку «Сонечко і сова». Коли я відкрила очі, а сонячні промінці засліпили мене, я сказала сама собі: «Набридливе сонце, що воно собі думає? Не встигнеш пробудитися, а воно вже всюди». Оксана, вихованка центру реабілітації, про казку, яку почула, каже: «Мені подобається». Учениця Великобірківського будинку творчості школяра Христина Жук каже, про акцію дізнались у соцмережі. Вона розповіла, які книги принесли у центр реабілітації. Більшість привезли казок різних, давніх казок, більш сучасних, також розмальовки з наклейками для розвитку. Приносили діти у Великобірківський будинок творчості, і так вийшло 72 книжки. Закликали на різних гуртках, пропонували дітям, можна принести. Писали у наші соцмережі на сторіночці і так само привезли зараз. Також вихованці центру разом із гостями із великих бірок виготовляли паперове сонце. Ми виготовляли ці сонечка для того, щоб показати свою любов, свою радість і свою підтримку цим діткам, які є сьогодні тут в цьому закладі. Вихователь центру реабілітації Олександр Ружило розповів, як рукоділля впливає на реабілітацію осіб з інвалідністю. Це допомагає діткам більш соціалізуватися, відкрити в собі якісь, скажімо так, нерозкриті таланти. Хтось через цю саму таку дрібну загальну моторику може покращити свій розвиток, бо не кожна дитина може елементарно тримати в руках ножиці, але за рахунок цієї такої загальної роботи кожен в силу своїх можливостей може це виконати. Олександр Ружило каже, за 2 тижні до центру реабілітації принесли понад 300 книг. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.